В принципе, достаточно насыщенная, хорошая программа. Большие коллекции представляют дизайнеры. Есть резиденты украинской недели моды. З нами Юра та Ліля, представники бренду «Напару». В першу чергу вітаю вас з успішним показом. Ліля, перше питання до вас. Розкажіть, будь ласка, більш детальніше для наших телеглядачів про вашу колекцію та на чому були зроблені акценти у цьому році? На яскравість, на те, що потрібно бути особливим, яскравим і не боятися виділятися між іншими людьми. Юра, тоді питання до вас. Я побачив яскраві, вечірні, сміливі образи. Розкажіть, будь ласка, які події або заходи в житті молодої дівчини підходять для цієї колекції? Наша колекція називається Fashion Olymp, і тому наші всі моделі, вони на Олімпі. Вони богині, і ми робимо такі яскраві сукні, тому що вважаємо, що кожна жінка повинна бути яскрава. Мені здається, вона цього хоче, а ми можемо їй це дати. Одеса Fashion Day – це не тільки покази і можливість придбати колекції. Це ще й місце для перспективних зустрічей та ділового спілкування у фешн-індустрії. Також гості під час показів мають можливість відвідати різноманітні майстер-класи та дізнатися новини зі світу моди. Ось такими видався перший день Одеса Fashion Day. Круті колекції, яскраві образи і неймовірні емоції. З вами була Буржуазія на GTV. Мене звати Олександр Зайчук. До скорих зустрічей!